У Черкасах багатодітна родина бореться за життя своєї мами. У 30-річної Ірини Танасієнко лікарі виявили мікроаденому гіпофізу. Це пухлина у головному мозку. Узимку ми вже допомагали збирати гроші на операцію для її донечки Діани. Тепер родина змушена по крихтах збирати кошти на лікування самої Ірини. Вихід на вулицю для семирічної Діанки – справжня подія. Через своє страшне захворювання – високорослість. Маленька призерка змагань із гімнастики більше року змушена була сидіти вдома. Хвороба дала ускладнення на очі. Цієї зими завдяки нашому сюжету вдалося зібрати для дівчинки необхідну суму на операцію. Після неї Діана почувається значно краще. Хоча каже, що страшенно її боялася. Я не хотіла йти на операцію, бо там дуже було болно, мені вже стикали іголку, та я засинала і не боялася. Та радіти, що зарано, каже мама Діани. У донечки все ще попереду, її хвороби не лікуються. Головне завдання батьків – не допустити прогресування недуги. Щодня малеча змушена приймати дороговартісні препарати. Високорослість. Це захворювання, якби у дитини, воно росте до определеного віку нормальною дитиною. А потім, як у дорослої, воно зупиняється ріст кісток, вони навпаки починають рости. Збільшені в два рази. Це печінка, це почки, в неї немає фільтрації почок. Та схоже, що біда в родину Танасієнків прийшла не сама. Нещодавно в мами трьох дітей лікарі теж виявили тяжкий недуг – мікропухлину в головному мозку. Ірина вже пройшла всі обстеження в черкаській нейрохірургії. Результати невтішні. Аденома, гіпофіза, опять же, вони ростуть не в якомусь одному напрямку, вони можуть рости в різні, скажімо так, сторони. Враховуючи патологію, яка в неї була виявлена, да, аденома гіпофіза, пацієнтка була направлена для подальшого лікування в місто Київ, в інститут нейрохірургії. Ірина гортає стоси виписок та направлень. Аденома гіпофізу вже дала ускладнення по всьому тілу. У неї з'явилися проблеми із зором, нирками, печінкою та опорно-руховим апаратом. Єдиний вихід для неї – це операція з видалення аденоми. Мені сказали, що є можливість, якщо привезли апарат до Києву, питати у них, чи вони возьмуться. Тому що лічення немає, тільки состояння ухудшається, все погано-погано. Дуже великі головні болі, я дуже мучаюся. У кращому випадку операція з видалення аденоми обійдеться в 100 тисяч гривень. Для сім'ї Танасієнко це непідйомна сума. Єдиним годувальником у родині був батько, та нещодавно він потрапив під скорочення. І брати гроші сім'ї просто ніде. Діана Клочко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Якщо ви маєте змогу допомогти багатодітній родині, долучайтеся до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах, або ж можете їх знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими.